Заробив важкою працею. Зрадник України і за сумісництвом кум Путіна Віктор Медведчук придбав нову швидкісну яхту вартістю 9 мільйонів 627 тисяч доларів. Російське видання «Верстка» з'ясувало, що цього року сім'я Медведчуків стала власницею яхти «Pershing 9X», яку виробник італійська «Ferretti Group» називає «винищувачем». На Ютубі є чимало оглядів цієї яхти, де продавці не перестають її нахвалювати. Кажуть, за 10 мільйонів доларів ви станете власником справжньої перлини. Pershing 9X дуже легко керувати. Робити це можна звичайним джойстиком. Тут є люксова верхня палуба для відпочинку і нічних вечірок, є кают-компанія з м'якими шкіряними диванами і аж 4 спальні, розраховані на 8 гостей. У найбільшій спальні господарів знаходиться ліжко розміру кінг-сайт, величезний телевізор і простора ванна. Журналісти дізналися, що яхту сімейства Медведчуків спустили на воду тільки цього року. Російську митницю вона пройшла 26 червня. Судно нині плаває під прапором Палау, а його власником значиться компанія, кінцевим бенефіціаром якої є Оксана Марченко, дружина Віктора Медведчука. Україна обміняла кума Путіна Віктора Медведчука на 200 захисників Азовсталі минулого вересня. Тоді це викликало неабияке обурення у Z-тусовці. Мовляв, нащо їм здався Медведчук? І взагалі, як можна якогось політикана міняти на 200 оборонців Маріуполя? Росіяни звинувачують Медведчука в тому, що він роками брав у Кремля мільярди доларів на підтримку проросійських поглядів в Україні. Однак замість того, щоб пропагувати руський мір, клав гроші собі у кишеню. І саме він начебто переконав Путіна в тому, що в Україні російську армію зустрінуть з квітами. Коли ж виявилося, що Медведчук просто надув президента РФ, пропагандисти вважали, що на цьому бойовий шлях Медведчука і закінчиться. Однак Путін не тільки виміняв кума в Україні, а ще й, судячи з останніх покупок, підкинув йому грошенят на безбідне життя.